Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас». Вантажівки рухались у попутному напрямку неподалік Турковичів. Водій автомобіля «Мерседес» на швидкості здійснив маневр та врізався в вантажівку «КамАЗ», яка перевозила каміння. Великогабаритний цементовоз став некерований та злетів кювет. Кермувальник, якому був 51 рік, від отриманих травм загинув на місці аварії. Із салону його діставали без ознак життя. Водій «КамАЗу» після зіткнення майже не постраждав. Його авто теж лишилося на проїзній частині дороги. На місці події слідчо-оперативна група встановила, що 51-річний житель села Княгин, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенд» і рухаючись у напрямку міста Дубно, з невідомих поки причин допустив зіткнення із попутною вантажівкою «КамАЗ», за кермом якої перебував 62-річний дубомчанин. На місце страшної аварії виїздили рятувальники, діставали з понівеченого авто загиблого водія, згодом змивали з дороги паливно-мастильні матеріали. Допомогою аварійно-рятувального обладнання «Халматро» деблокували потерпілого водія з понівеченої кабіни. Для того, щоб витягнути з узбіччя дороги даний автомобіль, довелося застосовувати трактор марки Т-150К, зважаючи на те, що від сильного удару салон автомобіля не лише понівечило, а й, звичайно, затиснуло стовбуром Деверера, що на нього впав. Поліцейські за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, відкрили кримінальне провадження. У Рівненській центральній міській лікарні на медиків напав хворий на епілепсію. Кремезного на вигляд чоловіка привезли каретою швидкої допомоги до приймального відділення. Спершу пацієнт поводився спокійно, але після огляду невропатолога як зірвався. Медсестри та лікарі зі страхом згадують ту добу чергування. Летіли в них прилади та стільці. Скакує, береться електрокардіограф, замахується, медсестричкою встигає вибігти, закрити двері. Цей ЕКГ летить в двері. Потім відлить в вікно, потім оцей стільчик так само все пошкоджене. Стільчиком жбурляє вікно, пластикове вікно розлітається, судна, миски, все, що тут було, все було розбите. Агресивного пацієнта змогли заспокоїти лише поліціянти, які приїхали за викликом тривоги. Чоловіка забрали у міський відділок. Співробітники приймального відділення кажуть, таких як цей пацієнт у них щодня як мінімум 10. Особливо гарячі поступають вночі. Тільки от захиститися від усіляких неадекватів не завжди вдається. Ніші всі відпочивають, гуляють. А потім ми наслідки ці, так сказати, вже тут потерпаємо. Да. Вас ображають нецензурні лайки? Чи вас штовхають? Ну, ображають, так. Да. Буває, ображають, так. Напади на медиків у приймальнику – не єдина проблема у Рівненській міській лікарні, розказує керівництво медзакладу. Агресивних пацієнтів вистачає і у інших відділеннях. Окрім цього, лікарські палати – це ласий об'єкт і для грабіжників. У нас зірвали систему труб, які вели кисень до реанімації і палат інтенсивної терапії. Перед цим в нас були побиті вікна в урологію. Невідомі люди кинули каміння, побили вікна, пластикові стіни. Кинули каміння, побили вікна, пластикові стіни. Щезли. Були побиті вікна в басейні. Були побиті вікна в ортопедичному відділенні. Дуже часто в нас трапляються крадіжки в відділенні. Незнайомі люди приходять в палати заходять, якщо немає нікого, крадуть мобільні телефони, речі хворих і зникають. У лікарні потрібна цілодобова охорона, переконаний Ігор Дундюк. Адміністрація вже давно планує звернутися до мерії щодо виділення коштів. Міська рада має зараз програму по підтримці та розвитку утворень, громадських утворень, ну, будь-що дружинники, які фактично допомагають владі проводити різні заходи. Я думаю, що якщо з ними провести правильно перемовини і домовитися, щоб вони на постійній основі своїх хлопців, а там, як правило, такі кремезні, хороші, сильні хлопці, щоб вони там чергували. Свої послуги по охороні громадського порядку в лікарні можуть надати і бійці батальйону управління поліції охорони. Але це теж потребує грошей. Година охорони одним працівником поліції становить 65 гривень за годину. Вільнонайманим працівником година охорони становить 38 гривень година охорони. Працівники поліції несуть службу з вогнепальною зброєю, нарізною вогнепальною зброєю. Працівники вільні, вільнонаймані, вони несуть службу, забезпечені спеціальними засобами. Спецпристрій для відстрілу гумових куль, корнет С, наручники і гумові кіхи.
Вівторок розпочався із шокуючої аварії. За 10 кілометрів від Рівного біля села Городище автомобіль повний дітей розчавила фура. Потужний удар стався, коли водій мінівену виїжджав із траси Київ-Чоп у напрямку села Городище. На повороті він зіштовхнувся із вантажівкою МАН. По інерції легковик відкинуло в огорожу приватної території. 21-річний водій Пежо та одна маленька дитина загинули на місці. Дівчинці було 2 роки. Окрім них, у салоні мінівену рухалися ще 3 дітей та їхня мати. Скалічених учасників ДТП доставили до лікарні. Попри вжиті реанімаційні заходи, життя ще однієї дитини врятувати не вдалося. Тимофію у листопаді мало виповнитися 4 роки. Приймальне відділення сьогодні доставили на 4 чоловік, мама і 3 діток. Одна дитина негайно госпіталізована в реанімаційне відділення, так як стан її був вкрай важкий. Дитина померла, так. 4 роки дитині. Її стан був вкрай важкий на момент доставлення. Фактично дитина доставлена в стані клінічної смерті в приймальне відділення. Найменшій дитині, яка постраждала у цій аварії, немає року. Хлопчика та його старшого братика госпіталізували у дитяче відділення обласної лікарні. Мама дітей через ДТП має численні множинні забої, травми грудної клітки. Жінка у шоковому стані, кажуть медики. Від удару транспортних засобів травми отримав і водій вантажівки. Чоловіка доставили у медичний заклад. Нині він в Рівненській обласній клінічній лікарні. Відомо, що за кермом мінівену перебував брат потерпілої жінки. Це були його сестри, 3 дітей було. Сестра їхала і їхні 3 дітей їхало. І він. Я, виходить, 3 дітей взагалі сиділа. Як він від мене виїжджав. Але Лариса сиділа спереду. Через кілька тижнів у загиблого водія мало бути весілля, але доля розпорядилася по-іншому. Після ДТП із салону автомобіля чоловіка діставали рятувальники. Метал від удару сильно деформувався, його довелося вирізати. Об'єктивні причини аварії мають з'ясувати слідчі поліції. Вони за фактом ДТП і тяжкими наслідками уже відкрили кримінальне провадження. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. Неподалік Мізоча, що в Долбунівському районі, пограбували пенсіонерку. Винесли із хати золото орієнтовно на 20 тисяч гривень. У потерпілої жінки і досі свіжі неприємні спогади. Злочинці завітали до її обійця під виглядом жебраків, які просили кошти на лікування дитини. У той день вона була вдома з хворим чоловіком. Син та невістка перебували на роботі. Я почула, що хтось на дворі є. Я виходжу, стоїть трьох. Одна старша жіночка, чорна, друга молода, біла. І хлопчина чи чоловічина, такі низенькі, худенькі. Вони просили грошей, показували мені фотографію, що якійсь дитині на операцію. Я сказала, що в мене грошей немає, бо в мене хворий чоловік. Вони попросили їсти. Господиня вирішила нагодувати знедолених, та коли вийшла із підсобки, молодого чоловіка уже не було. Вхідні двері хати були навстіж відкриті. Достала їм сала, дала хліба, дала помідорів, дала 5 цибулин і 2 головки чеснику. І вона крутиться і крутиться, а ці сидять, бо. Як я вийшла вже з кухні сюди в верандочку, я глянула, його немає. Оце він сюди, я його тут зловила. Отут він сидів біля оцеї тумбочки. Відкрита отако була шуплятка, і він на присядки. І тут вже шукав. Налякана, але смілива Ярослава Петрівна, захищаючи своє майно, кинулася на злодія. Але грабіжник силоміць відкинув жінку в іншу кімнату. Вона полетіла просто на шафу. Пустив туди, в ту шафу. Я полетіла. В зеркало прямо тут? Да, я не знаю, як воно ціле осталося. Після цього негідник вискочив на двір та чимдуж став тікати. Молодша спільниця за ним, а от старша не встигла. Він вибіг, я за ним. Вони всі дві ще стояли. І вони всі на дорогу. І я за ними. І біжу, і кричу. Біжу, і там при кінці вже хата справа. Сусідка Іра на дворі. Кажу, Іра, ходи, бо злодюги. Кажу, щось видно, покрали. Ледь не переїхавши жінок, водій «Жигулі»
разом зі злодієм та іншими особами ромської національності поїхав геть. Але вже за кілька кілометрів їх перестріли співробітники поліції. Вже він її завів, ми полягали на капот, і він взад вперед, тільки ну, там щебінь летить з-під тих коліс. І що, ми бачимо, що він поїде по нас, ми подскакували, і вони повернули направо, на Мізоч. Грабіжника, якому 25 років, відразу затримали та відвезли до Рівненського ІТТ. Він родом із Закарпаття, як і його спільниці, подруги. Ці особи та ще кілька десятків ромів оселилися на березі водоймища неподалік Здолбунова. Ось залишки від їхнього табору. Хоча, за інформацією поліції та місцевих жителів, вони тут кочують вже не один день. Тож правоохоронці не виключають, що жертвами заїжджі гастролерів могли стати і інші мешканці району. Була оперативна інформація про те, що дана особа, яка підозрює у вчиненні злочині, знаходиться неподалік їхнього місця розташування. Відразу було терміновий виїзд оперативників, які його і затримали. При ньому, значить, знаходилися його особистий паспорт та викрадені речі у потерпілого. Тобі ж це золоті прикраси та вироби із срібла. Дані особи ромської національності перебувають у місті Здолбунові два дні. З їхніх, значить, показів вони приїхали просити милостиню. В подальшому мають їхати до свого безпосереднього місця проживання, в місто Ужгород. Із циганами, тим паче незнайомими, краще справ не мати. Цьому переконана сусідка потерпілої селянки. До цієї жінки вони теж навідалися і за тією ж схемою хотіли обманути. Але не вийшло. Я боюсь циганів з предковіку. Я їх відпихаю зразу все. Мені не шкода ні сала, ні кусочка, ні хліба, але я побоялася. Тим часом Ярослава Петрівна, яка вчасно не розпізнала у псевдожевбраках злочинців, все одно радіє, що злодія затримали і викрадене золото скоро їй повернуть. Про жахливу історію з циганами тепер нагадує їй тільки біль у суглобах і тілі після сутички зі злодієм. Траса Київ-Чоп. Десятки автомобілів у довжелезному заторі. Рух неможливий через страшну аварію. Між селами Грушвиця та Зелений Гай водій реномастер врізався з вазівкою. Лобове зіткнення було фатальним. Двоє людей загинули на місці. Це водій авто і 43-річна жителька Радивилівського району. Жінка працювала заступником голови районної адміністрації. Ще одна потерпіла померла через годину в лікарні. Їй було 38. Працювала бухгалтером у цій же держструктурі. Поступила в стані клінічної смерті, лікування на рівні реанімаційних заходів, політравматизм пошкоджень, не вдалося нам її врятувати. У відділенні інтенсивної терапії знаходиться четверта потерпіла у цій аварії. У 50-річної жінки масивні переломи, закриточерепна мозкова травма та численні забої усього тіла. Медики кажуть, пацієнтка вже стабільна, хоча до свідомості не приходить. Це стан пошкоджень такий, що вимагає її тримати в медикаментозному сні і продовжувати вентиляцію легень, доставляти кисень до постраждалих органів штучно. Там масивне пошкодження двох стегон, потім і передпліччя, і гомілки, ну і черепно-мозкова важка, лицевий череп, пошкоджений забіглом. Вона потребує подальшого лікування. На даний момент загрози для життя я не бачу. Загиблому водію ВАЗу було 48. Чоловік працював водієм. Машина, на якій рухалися люди, службова. Належить Радивилівській держадміністрації. Інше авто, водій якого і спричинив цю аварію, від удару віднесли за межі проїзної частини дороги. Через ДТП кермувальник мікроавтобусу отримав незначні травми, тож після огляду медиків правоохоронці його відразу відвезли в ІТТ. Найближчим часом суд має винести йому міру запобіжного заходу. 36-річний львів'янин, рухаючись у напрямку Рівного, не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із вазівкою. Він, за попередньою інформацією, був тверезий. Наразі його затримали у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Шокуюча новина про раптову смерть працівників районної адміністрації у дорожньо-транспортній пригоді приголомшила всю область. Колеги, знайомі і друзі висловлюють співчуття родинам загиблих. Поліції надійшло вже два повідомлення від підприємців. До них звернулася довірена особа керівника обласної адміністрації із проханням допомогти дітям із окупованого Донбасу. Однак ні точної суми, ні місця передачі коштів вона не вказувала. У розмові зловмисниця обіцяла зателефонувати пізніше і домовитися про передачу грошей. Жінка телефонує до приватних підприємців Рівного, представляється довіреною особою Олексія Муляренка та просить надати їй фінансову допомогу для малозабезпечених
небезпечних верств населення, а саме для дітей-переселенців та воїнів АТО. Щоб перевірити достовірність цієї інформації, підприємці звернулися в адміністрацію. Тоді стало зрозуміло, що у Рівному працює чергова шахрайка. Однозначно, Олексій Віталійович не міг нікого уповноважити на такі речі, і тим паче ніякої помічниці Ірини у Олексія Віталійовича немає. Відповідно, ми відразу відреагували. Сьогодні була подана заява в правоохоронні органи, і вони зараз якраз цим фактом займаються. Зловмисниця у наказовій формі пропонує підприємцям Рівного перераховувати кошти на благодійний рахунок під назвою «Надія нації». У держвідомстві застерігають, що це обман. Правоохоронці проводять досудове розслідування за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України. На Рівненщині електрик загинув від ураження струмом у 10 тисяч вольт. Трагедія трапилася під час виконання ним професійних обов'язків ще цього літа. Валерій Бабак лагодив мережу, де диспетчер нібито не вимкнув струмом. Розслідування факту смерті електрика досі триває. Втім, рідні загиблого стверджують, винним у трагедії хочуть зробити самого постраждалого. Усе через мільйонні штрафи в держказну та сотні тисяч гривень компенсації родині чоловіка. Нещастя із електриком сталося, коли він лагодив обірвані після негоди електромережі. Валерій намагався перевести струм з однієї лінії на іншу. Поруч був керівник Березнівського РЕМу, пригадує брат загиблого. Потрібно було перевести перемикання кільцевого роз'єднувача. Брат заходився безпосередньо на перемикання, а начальник дільниці, невідомо, машина стояла тут. Після того, як не відключивши лінію, диспетчер, подавши команду, що лінія відключена, він відключив, в нього тут вже на місці вдар електричною дугою. Сила електротравми 10 тисяч вольт. Вижити у Валерія шансів не було. Усе свідчило про те, що трагедія сталася через чиєсь недбальство. Але вже під час допитів головний свідок нещасного випадку почав свідчити дивні факти. За словами начальника, який був там безпосередньо з ними, він був як свідок, що він ще добіг і впав перед автомобілем, стукнувся головою. Сказав, що він стукнувся об крило, але лежав взагалі головою біля бампера. Були руки прижаті до себе. Були, на сорочці нього були сліди таких зеленої трави, що будто хтось стягнув його. У поліції свідчення керівника РЕМу не розголошують, втім не заперечують, що таку версію перевіряють. За результатами цієї судомедичної експертизи було встановлено, чи були будь-які інші тілесні ушкодження на вказаній особі, і чи знаходяться вони в причинному зв'язку з смертю. Поки у правоохоронців триває розслідування, каже брат загиблого Микола Бабак, керівництво Рівнеобленерго намагається винним у смерті Валерія зробити його самого. Головний аргумент – ніби загиблий не перевірив, чи відключив мережу диспетчер та не використовував засобів захисту. Вони зробили так, що в диспетчерській показало, що відключило. Тобто індикація, а насправді не відключила. А таке буває? Ні. 14 липня проводив, на цьому ж самому роз'єднувачу мій же брат проводив перемикання. Все було добре. За дивним збігом обставин, розповідає Микола, після смерті Валерія в Березнівський МРЕМ приїжджала служба релейного захисту. Саме через її втручання комісія із розслідування нещасного випадку могла зробити неправильний висновок, переконані рідні загиблого. У Рівнеобленерго кажуть, служба релейного захисту працювала за ініціативою самої комісії. Комісія Держпраці ініціювала проведення технічної експертизи, що включала такі напрямки, як перевірка роботи апаратури телесигналізації, телемеханіки, що вимикає, вмикає лінії, і перевірка роботи релейного захисту, перевірка роботи автоматів. І ця технічна експертиза, вона проводилась комісією із залученням експертів із служб, що відповідають за ці напрямки. Висновки були зроблені в присутності комісії. Підкажіть, будь ласка, Власенко Василь зараз працює начальником? Ні. А хто ви зараз начальник? Тільки призначили його. Пастух Сергій Олегович. Не працює тут більше і диспетчер, який чергував у день трагедії. 17 числа. А скажіть, а ви знаєте, за що його було звільнено? Чи він звільнився сам? Я ніякий коментував, нічого не буду. Час, будь ласка, вибачте. Печер звільнився за власним бажанням, і керівник РЕМ звільнився за згодою сторін. Чи є вона колишнього керівника РЕМу та чергового диспетчера у смерті електрика, ще належить становити експертам. Згідно чинного законодавства, відповідальність може бути сувора – до 8 років позбавлення волі. А тим часом рідні загиблого, висновкою комісії, яка розслідувала смерть електрика, планують оскаржувати у столиці. Партнер програми – магазин охоронні системи та фірма «Аурас».
спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.